держави. Пані Наталю, що може сказати Чаус? Чи варто нам чекати повернення цієї людини і здобуття в нього якихось показів по суті? Таких, які суд може долучити. Заговорив, будуть. Я думаю, що це проти буде попередньої влади. І можна, і можливо, ці події і плівки від Бігуса, і ця, і попередня зрада Медведчуку можуть бути пов'язаним. Насправді, я думаю, що ми будемо від нього чути. Він буде більше говорити. Якщо вже його хтось викрав і створив йому телеграм-канал, то ми будемо чути більше. Ну, там все виглядало чітко, що перед ним є екран, з якого він читає, і що це було репетиція, як це зроблено. Коли він говорив, теж звертався до жінки, жодних емоцій. Людина якби відчитувала текст. І ми, думаю, що побачимо ще багато, кілька порцій тексту. І інше питання, я думаю, що ми так і не почуємо, чи це викрали українські спецслужби. Це буде умовно зроблено, мова про, що це зроблено іншими руками. Якісь, інше питання, чи попаде він під суд, і який цей процес буде забезпечений. Тому я думаю, що тут ще буде не одна серія, і зараз ми ціле маємо таке видовище.